1 квітня зірки обіцяють наступне. Овен. Сьогодні не виключені сімейні неприємності або сварка з близькою людиною. Краще проявити великодушність і поступитися. Зайва щедрість може привести до негативного ставлення з боку оточуючих. Тілець. Початок дня буде пов'язаний з серйозними провокаціями, пригодами або несподіванками. Чоловікам-тельцям не рекомендується йти на компроміси, робити покупки. Жінок-тельців зірки попереджають про можливе загострення відносин в родині або з партнером. Уникайте різких категоричних висловлювань, проявіть гнучкість і великодушність. Близнюки. Несприятливий для здоров'я день. Невиключені млявість, головні болі, загострення хронічних захворювань. Вас можуть засмутити невеликі сімейні неприємності. Потрібно набратися терпіння. Обмежте спілкування з друзями і знайомими. Поїздки та подорожі протипоказані. Рак. Цей день може виявитися суперечливим. Незважаючи на зовнішнє благополуччя, ви можете відчувати тривогу і нервозність. Можливо, ви захочете відігратися на комусь з ближніх. Щоб не накоїти дурниць, проведіть решту дня на самоті. Це допоможе вам відновити втрачену рівновагу. Лев. Сприятливий день. Ймовірна фінансова удача або благополучне завершення розпочатої справи. Ваш життєвий потенціал буде на висоті. Не виключені сприятливі зміни в особистому або суспільному житті. Однак втручання суперника чи суперниці можуть негативно позначитися на результаті. Діва. Несприятливий день для поїздок, відряджень, контактів з незнайомими людьми. Зірки попереджають – стережіться швидкої їзди, колючих та ріжучих предметів. Віддана праця сьогодні принесе результат. Терези. Плідний день. Працездатність пов'язана з отриманням космічної енергії. У цей день можна починати нові справи, укладати угоди, контракти, шлюб. Багато терезів зможуть прийняти правильні рішення і зав'язати потрібні зв'язки. У любові, як стверджують планети, все залишиться, як і раніше. Скорпіон. Цей день принесе вам гарне самопочуття. Поступово відносини будуть приходити в норму. Покладіться на інтуїцію в ухваленні важливих рішень. Задумайтесь про літній відпочинок. У другій половині дня можливі романтичні зустрічі. Стрілець. День пов'язаний з отриманням космічної енергії. Не виключено, що у вас з'явиться можливість домогтися значного прориву в справах. Остерігайтесь романтичних пригод, вони можуть мати небажані наслідки. Ввечері існує ймовірність травм або загострення захворювань. Козиріг. День пов'язаний з духовним перетворенням, отриманням космічної енергії, моральним очищенням. Прекрасний день для активності в сфері професійної діяльності, комерційних операцій, творчих пошуків. Ймовірне нове знайомство, яке може змінити ваш спосіб життя. Поїздки, зустрічі та нові справи принесуть позитивні результати. Водолій. День відзначений зростанням духовних та творчих можливостей. Сприятливий час для здійснення найзаповітніших мрій. Невиключений несподіваний та позитивний поворот подій. Не забувайте про повноцінний відпочинок для душі і тіла. Риби. День принесе вам гарне самопочуття. Покладіться на інтуїцію. Не будьте занадто м'якими і безпринципними, так як це може викликати падіння вашого авторитету. Ви здатні змінити особисте життя на краще, завести нові знайомства і зв'язки. Тільки постарайтеся реально оцінювати події та людей. Це був астрологічний прогноз. Прислухайтеся до зірок.